На Ужгородський міжнародний аеропорт чекає європейський аудит. Це вкрай необхідна для відновлення роботи аеропорту процедура, наголосив новий директор підприємства. Щоб не втрачати час, щоб ми були готові к успішній реалізації проєкту. Аеропорт, який динамічно розвивається, який привлекательний для авіаперевозчиків, для пасажирів. Ідуть ділові переговори, сам цей механізм відроблюється і готується к сертифікації європейських спеціалістів. Це не формальність, це сложний процес. Європейці відповідально підходять к проведенню аудиту. Аудит займе близько 2-3 місяців. Перевірятимуть обладнання, документацію, персонал, зокрема їх освіту. Говорив керівник литовища і про теперішній стан аеропорту. Незважаючи на всі пророблені роботи та вкладені кошти у аеропорт, ситуація, м'яко кажучи, бажає кращого. Згідно слів пана Євгена, на сьогодні аеропорт потребує близько 100 мільйонів гривень. Все обладнання, яке в аеропорту, воно совєтських времен. Устарела морально и технически. Два поколения специалистов, авиационных специалистов, уже потеряно. Необходимо привлекать и готовить новое поколение авиаторов. Щодо перспектив і доцільності вкладення таких коштів, конкретних прорахунків не називає. Однак переконаний, якщо вдасться запустити бодай 2 рейси в день, аеропорт зможе заробляти на основні статті витрат. Работающий и современный аеропорт сразу поднимет инвестиционную привлекательность региона. Вам всем известно, что Закарпатье – это туристический край. Пассажиропоток пойдет. Варто додати, нещодавно Геннадій Москаль на зустрічі із заступником міністра інфраструктури заявив про єдиний шанс на відновлення аеропорту. Це його продаж міжнародним компаніям без зміни цільового призначення. Однак директор литовища каже, про такі розмови не чув і хоче займатися відновленням литовища. І, власне, не розуміє, чому представники влади досі не вирішили питання продовження угоди про перетин простору країн ЄС. Ми вже втрачаємо час, поскольку в країні почалися изменения в положительную сторону, развиваются аэропорты. И мы продолжаем терять время. Для этого необходимо использовать и консолидировать все усилия. Ну а наразі сподівається на політичну та фінансову підтримку з боку влади. Що стосується аудиту, точна дата його проведення поки що невідома. Однак переговори на стадії завершення. Наразі ж аеропорт приймає тільки чартерні рейси.